Унікум, який працював на всі 100. Так, про свого полеглого побратима, запоріжця Іллю Чіваса Остапенко, згадує його командир Олександр Вінніков. Чоловік каже, Ілля долучився до лав 3-ї окремої штурмової бригади під час боїв за Бахмут. Саме з кіксів Ілля почав свій шлях як військовослужбовця, як штурмовика. Уже потім він став командиром відділення, це лідер. І він був в ньому явно виражений, і коли він тільки прийшов, але тоді він був ще такий гарячий, молодий. І ми всі вже звикли до цього, коли люди вони трішечки перегорають цю всю історію, і потім їм становиться нецікаво. Але це не про нього. Ця людина, я не знаю, скільки в нього було сил, скільки в нього було цієї енергії. У Запоріжжі до повномасштабного вторгнення Ілля займався бойовими мистецтвами та водними видами спорту. Як активіст організації «Центурія» долучався до патріотичного виховання молоді. Олександр каже, завзяття з мирного життя допомагало Чівасу і на фронті, зокрема у Авдіївці, де хлопець зберіг життя своєї групи. Він виводив групу з Коксохіму, при виході звідти постійно обстрілювали каби, постійно обстрілювали міномети, але Чівас Це просто унікум, який просто витягнув 12 чоловік з позиції. Ми спілкувалися з Чівасом, так, і він каже, у нас там буквально там метрів 100 від нас прилетів кап. Каже, мене там в прямому сенсі там припечатало до М113, каже, я їй відпечатався над неї. От, то це було дуже тяжко. Життєрадісний та веселий, але при цьому дуже зібраний. Таким Чіваса згадує його побратим на позивний Діно. Зізнається, з ним відчував спокій навіть у найскладніших ситуаціях. Коли ми штурмували, він ховався за бруствером. Тоді я підбіг займати укриття біля нього. Я дивлюся йому в очі, він мені, він каже, Боже, як я радий тебе бачити. Ну і в цей момент таке відчуття склалося, ніби нічого не відбувається, просто зустрілися старі друзі. Хлопець був надійною опорою як для побратимів, так і для командирів. У свої 24 очолив взвод, згадує Олександр. Та проявити себе по максимуму на цій посаді Чівас не встиг. В квітні цього року Ілля Остапенко загинув в бою на Харківському напрямку. Ворог спланував і дуже добре спланував свої штурмові дії. Вони у нас відштурмували одну з позицій. Саме при контрштурмових діях загинув Чівас. Було дві групи, і він сказав, що я піду командиром цієї групи. І саме із того, як відпрацював ударний дрон, саме із-за цього і загинув наш Ілля. Бійці 3-ї окремої штурмової бригади створили петицію на сайті президента з проханням присвоїти Іллі Остапенку звання Героя України. З 25 тисяч підписів зібрано вже понад 7. Знаєте, кажуть, що потрібен час, аби забути деякі речі, але це так не працює. Тут зовсім по-іншому ставлення до друзів, до втрат. Тут про це пам'ятаєш, і найголовніше, що я вважаю своїм обов'язком, що я маю нести пам'ять про нього далі. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.